Викинути сміття як супергерой. Австралійці придумали, як не нудьгувати на карантині. Коли виносять непотріб, кожен одягає якесь вбрання. Одні – шоломи і шкіряні куртки, і вдають, що баки – це мотоцикли. Інші виїжджають на роликах, хтось виходить у костюмі клоуна з відомого фільму жахів. Флешмоб шириться мережею, ініціативу підхоплять у різних країнах світу. Приміром, у Сполучених Штатах батьки перетворили винесення сміття на справжнє свято для своєї доньки. Залучили навіть поні, якого обрядили оленем.